ще раз вітання усім, хто щойно приєднався до нас. В ефірі «Файного ранку новини». Сьогодні о 3-й ночі у Тернополі під стінами будівлі Нацполіції області завершилась акція «Мовчання вбиває». Зазначу, розпочали її вчора о 18-й годині. Як повідомив один із її учасників Павло Іванченко, організували акцію представники «Автомайдану», «Руху Чесно» та коаліції громадських організацій «Тернопільський центр реформ». Такі ж акції відбулися у Києві та інших обласних центрах України. У нас по Тернопільській області є, на жаль, випадки, коли постраждали наші друзі. В Кременці, ви пам'ятаєте, побили до смерті Віталія Ващенка. До сьогоднішнього дня, на жаль, нема ні замовників цього вбивства, нема ні виконавців цього вбивства. Тобто ми вважаємо, що поліція бездіяльна. По інших областях також відбувається. Я представляю тут Всеукраїнське об'єднання «Автомайдан». В місті Хмельницькому побили в цьому році Артура Сторожука. Двічі постраждав від так званих тітушок, які діють під кришуванням поліції, Устименко Віталій в Одесі. І тому ми не могли сьогодні не вийти, ми солідарні з тими людьми, які сьогодні поїхали в Київ. Ми солідарні з тими людьми, які вийшли в інших обласних центрах. Ми вимагаємо від поліції дій, щоб винні в цьому були притягнуті. Вчора ввечері близько 8-ї години у селі Малий Глибочок Збаразького району трапилось ДТП за участі двох автомобілів. Внаслідок зіткнення КАМАЗу і легковика марки «Рено» травмувались троє пасажирів «Рено». Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з питань цивільного захисту населення Анатолій Крук. За його словами, одного чоловіка із відкритою черепно-мозковою травмою, переломом і забоями доправили в Тернопільську обласну лікарню. Інших двох пасажирів із забоями і саднами госпіталізували у Збаразьку районну лікарню. І далі про спорт. Тернопільські спортсмени з нагородами повернулись з чемпіонату України з вітрильного спорту, який відбувся у Вишгороді Київської області. Майже 600 спортсменів різного віку зі всієї України змагались за нагороди впродовж 6 днів. Тернопільщину представляли 12 спортсменів, 5 з них здобули призові місця, розповідає тренер збірної команди Тернопільської області з вітрильного спорту Олексій Нижегородов. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині сонячно, без опадів. Вітер південно-західний 3-5 метрів за секунду. Температура повітря впродовж дня коливатиметься від 19 до 21 градусу тепла. Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. За її словами, відзавтра температура почне поступово знижуватись. І на цьому у мене все. Наступний інформаційний випуск дивіться менш ніж за півгодини о 8-й. Побачимось.